інструменти, якщо можете представити, чи до вашого розділу записати? Може питання я зараз по цілі? Ні, це писати треба. Що ж? Садіться і писати треба, і отак писати. Мені на слово. Про інструменти тоді дуже коротко. Я торкнуся двох речей – екологічної експертизи і моніторингу. Моніторинг – це дуже серйозна наукова діяльність, дуже жорсткими методологіями. І от, на жаль, було випущено, коли писали «Поле політики», згубили гідрометслужбу. Це орган, який займався, займається і буде завжди займатися реальним моніторингом стану атмосферного повітря, води, осадків, погоди, клімату. Ну і рівень людей, які працюють в цій сфері, дуже високий. Біда в тому, що мережа, яку вони мають по Україні, в 4 рази рідше, ніж потрібна. Якби вона була в 4 рази густіша, ну, первинних метеопунктів, або вони мали можливість запускати більше зондів в атмосферу із більшої кількості точок по Україні, $1000 зараз і обходиться запуск одного зонду, і вони обмежені кошти, то погода була б, як в Британії, погодинна, прогноз погоди і зміни, і по кожному графству окремо. В Україні це означає, що по районам. І я взагалі вважаю, що екологічним організаціям треба провести лобіювання по підсиленню інституційної спроможності гідрометслужби в цьому напрямку, тому що вона має підтримуватися із обласних бюджетів, із районних, тому що погода, буде чи не буде дощ, це для сільського господарства, для будівельників, для дорожників. Сотні разів можна завдяки точному прогнозу сконструювати. Але моніторинг – це не тільки їх дані, але це ще постійне враховування змін і робити висновок. І, наприклад, по Києву є десь, я можу помиляюсь, приблизно десяток пунктів, такі алюмінієвої фарби пофарбовані стальні коробки, біля Бессарабки стоїть. Да, контейнери. І там прилади, які кожен тиждень там виймаються касети з накопиченими, так сказати, даними і відправляються на аналіз. А аналіз може бути через два часи. Все одно це має значення, щоб потім оцінити. Але навіть ці пункти дають дані на сотні сторінок. А узагальнення їх, як же, наприклад, у Києві, змінилась загазованість, в яких районах, чому, як треба обмежувати автомобільний рух чи викиди від атмосферного, цього немає. Тобто, а навіщо ж тоді первісні дані збирати? Їх збирати треба для аналізу, але аналізу немає. Тобто, моніторинг у нас зруйнований. І це не тільки там, є свій моніторинг системи санітарно-епідеміологічної служби. На жаль, теж, ну я подавав зауваження. Їх треба враховувати. Це серйозна, дорога справа. І якраз тут потрібно було б мати автоматизовану систему управління, автоматизоване роблення аналітичних висновків. І на це підуть мільйони. Але це потрібно для інституційної спроможності міністерства дійсно вести моніторинг. А друга річ, про яку я хочу сказати, такий інструмент, як екологічна експертиза, я подавав у 96-му році, вже незадовго під прийняттям цього закону, зауваження, щоб експерти, які дають висновки, були прирівняні і відповідальність їх до судмедекспертів. В Кримінальному кодексі спеціальна стаття є про відповідальність експерта за неправдивий висновок. І в процесуальному кодексі суддя зобов'язана в будь-якому процесі, коли залучається експерт, вона йому зачитує сотий раз, він це чує, але кожен раз це рутина обов'язково виконується. Це процес, процедура. Ви попереджаєте за кримінальну відповідальність за дачу неправдивого висновку. От так має бути і з тими людьми, які пишуть експертні висновки на довкілля. І так же має бути і кваліфікація. Вони мають проходити, здавати екзамен. А зараз ці висновки пишуть фірмочки. Початково, коли був прийнятий цей закон, міністерство накопичився груз, вимог. Ми вірили, ну екологічний рух,
що це буде як екологічний суд. Оцінять всі за, проти, і винесуть висновок. Міністерство намагалося спочатку так робити. Але вони побачили, наскільки це трудоємна, складна справа, наскільки важко залучити громадськість, щоб там були адекватні експерти висновки, дуже непросто. І наскільки важко забезпечити методологію цієї роботи. Значить, через два роки після цих спроб, наприклад, по Хмельницько-Рівненській АЕС робили такі експертизи, і наш колега Тарасчук закликав, щоб громадськість брала участь в цьому, бо він брав. Далі, значить, міністерство вирішило спростити. Воно вирішило так, хай замовник екологічної експертизи буде той, хто хоче будувати щось. Він замовляє і експертизу, а ми будемо перевіряти. Два роки міністерство перевіряло. І побачило, що тут теж проблема. Значить, що і методики треба, і написано не так, повертали багато разів. Клопоту вище голови. В цей час йшло загальна деградація міністерства, чехарда з міністрами і наростання такого загального цинізму. А кому це потрібно? І громадськість слабшого. Наступний крок деградації, то давайте ми і перевіряти не будемо, а ми будемо затверджувати. І був зроблений штемпель. Слово «затвердити» як висновок державної екологічної експертизи. Тобто приватна фірма робить, ставиться, як уже начебто державна від Мінприроди. І підписується. Причому нема обов'язкової вимоги, щоб примірник цього висновку зберігався в Мінприроди. І архіву до цього часу Мінприроди немає. І я про це писав ще 15 років тому, і в 2010-му, коли Ковишна писав, і в 2011-му писав, що зробіть архів, це святая святих кожного проєктного інституту. А як? Змінилось начальство, змінилися співробітники. В кінці року столи і шкафи чистяться, в макулатуру, листування викидається. І потім міністерство по колу одні і ті ж питання знову починає вирішувати, знову витрачає гроші, а нема ні бібліотеки робіт, які були зроблені. Нічого, архіву нема. Так от, з екологічною експертизою яскравий приклад профанації. Що верхи наші, політична еліта, тож і президент, уяви не мають, наскільки тут деградація і профанація зайшла. Дякую, пане Сергію. Можна два слова скажу? Якщо? Два слова. Два слова. Значить, я вважаю, що все, що Сергій розказав, це результат упрощених підходів. Общественности, вот если экспертов мы выставим требования какие-то, да, или ведем конкурс, то все проблемы решатся, ничего подобного. И вот то, что происходило все эти годы, это результат вот, в том числе и наших упрощенных подходов к решению каких-то проблем. Не решаются проблемы, вот чиновник, нужно его через конкурс провести. Или этот самый, выставить какие-то требования. А, уголовную ответственность завести. У нас все знают Поташлыкская ГРС, некий Новосад, не помню, как его зовут, он член комиссии по Красной книге и так далее. То есть человек вот, по всем требованиям он подходит на должность эксперта. Подходил. Он сделал заключение, что то, что вот там пороги на Южном Буге, они способствуют только разнесению этой амброзии. Я упрощаю, но примерно так, да? Вот. И кто, я прошу прощения, а кто, вот ты говоришь, уголовная или какая-то ответственность? Друг, как найдите мне эксперта, который скажет, что это неправда, тем более в суде. Да, конечно, с течением Южного Буга разносятся разные семена, но в том числе и семена амброзии. То есть вот когда речь идет об экспертной деятельности, тут нельзя вот так упрощенно подходить или думать, что мы выставим какие-то требования, и вот это решит проблему. Все. Дякую. А чему в таблице тоді можна не включить?